Прийшов час зробити якийсь рекорд і зловити першу загадкову. Виклик такий, більш-менш там, де можна спробувати щось, якесь місце посісти. Також вудка. Вудка в мене дуже погана. 6 зірок. 7 зірок не можу зробити. Наміняв вчора в додатковій годині, в додатковому сховищі, чи що воно там було. Де воно там? Чому перемішали ці всі між собою? Також прийшла ідея, думка. Точніше, дивився відео одного блогера, якого і вам виставляв, послухати в черговий раз. Прийшла ідея стосовно донату. Виставлю донат, картку. В кого буде можливість, бажання. Вперше мене така думка осінила, прийшла. 12 зірок. То жах. 101к до сих пір 12 зірок. Оце вони підняли рекорди. Стосовно донату. Через YouTube монетизація відбувається від 1000 підписників. Це так написано. З цим не мав ніколи справи, абсолютно не розбираюся в цьому. Якщо навіть і буде 1000 підписників, не факт, там щось почнеться після цього. Незрозуміла ситуація, не розбираюсь в цьому. Поки не буде 1000 підписників, ситуація більш-менш ніяк яснішою не стане. Так, тримав цю думку в голові, але відносно цього особливо ніякі надії не жевріли. Якось до цього відносно, абсолютно відносився і думав про це. На зараз якось так натякнуло відео блогера, і я гадаю зроблю подібне. Виставлю вам картку. Про це один раз скажу і ніколи не буду більше це піднімати питання. Мені стосовно цього якось дуже неприємно абсолютно про це казати, хоча в цих справах, мабуть, це 113. Що дасть? 13 зірок повинно бути 100%. 13 зірок, 103к, 657 вже. По-перше, мене і життєва ситуація до цього змусила вже якось, і саме по собі воно прийшло стосовно донату, стосовно цих справ. Буду вдячний. На даний момент без роботи знаходжусь. Маю певний деякий підробіток. На шматок хліба вистачає. Мені і моїй сім'ї. Чого і вам бажаю. Здоров'я і всього хорошого. Нехай у вас все буде нормально. Хто мене дивиться, хто бажає мені також доброго. Також вдячний за попередні всі добрі слова, емоції, побажання, все, що ви мені бажали, бажаєте,
Спасибі вам всім велике. Залетіли рекорди, так. Також з'явилася в мене нарешті та подія. Хто не знає, ось як вона виглядає. Але все одно вчора був глюк і цього в мене не було. Виконуєш спочатку це завдання, втрапляєш сюди. А потім, коли сюди втрапив, відкривається та основна, хто не знає. Ця подія відкривається. І тоді вже виконуєш тут завдання. На рекорди якісь робити, не робити. Всі сидять в засідці. А скільки там взагалі гепають? 121 рекорд. Оце вони підняли. До неймовірного розміру. Оце так. Не, літна б непогано було. І вудка така випала. 20%. Перк непоганий. Сергій, ти писав, в тебе сонар показував скільки? 121 ти писав. 122к плюс. Нерідна вудка, а зловив 113к. Як в тебе таке на сонарі взагалі показує 122? Звісно, без вудки, хоча б 7-ї, там де 3 перка, було б застосовано. Ні про що казати не можна. Дерево в мене зовсім не прокачане. Постійно потрібно дивитися на ту лихоманку посилювачу. Сто 16. Витягну. Навіть рекорд є. Але сонар зрізає 9к. Також стосовно донату і стосовно подальшого розвитку подій в мене. Так як я веду трохи такий антивласний, позиційний як там правильно сказати, позиція в мене. Гадаю, я колись добалакаюся і зникну з вашого поля зору. Тому також варіант з донатом, з карткою у вас буде на всяк випадок. Невідомо, як складеться моя доля. Хоча, гадаю, доля буде відома. Але все одно. 115. Що, 15 зірок? Ого. Це як взагалі? Сонар зрізав всього 1000 плюс всього-навсього.
цілому по життю вам бажаю, нехай у вас все буде добре. В тому мороці, що відбувається у нас в цілому, маю на увазі. Але знову ж таки тільки хорошим людям. Нехорошим людям взаємності не буде, немає. Ті нелюди, які творять той морок, який відбувається в нас в світі, ніколи не буду підставляти вам другу свою щоку, як ви нас зомбували і зомбуєте далі. Це неправильно. Та й взагалі не зрозуміло, що взагалі відбувається. Абсолютно не зрозуміло, що відбувається. Внутрішньо відчуваєш, всередині себе відбувається щось не те в світі і в цілому. Але так як нам забивають мозок, забили на 100%. Також, хто виконує подібну подію, не витрачайте посилювача. Звертаюся до учасників свого клану в першу чергу. Дивіться, як суперники зливають хто зна скільки посилювачів. Нагороди того не вартують. Абсолютно не вартують. Тому зверніть на це увагу. Не витрачайте нічого. Посилювачі не витрачайте. Особисто для мене це нагороди ніякі. Вони не вартують того. А ви зливаєте по 1000 посилювачів. Потрібно просто виграти поєдинок. Поєдинок ви можете виграти і взавтра, якщо у вас є можливість перенести ці поєдинки на завтра або на сьогодні ніч. Цей суперник постійно зустрічається. Зараз на паралельному аккаунті також граю, тому відволікаюсь. Велике везіння, виграв виклик. Та й рекорд такий залетів. Не очікував взагалі, залетів неочікувано, абсолютно. Так, поки є суперзаряд, спробувати ще щось. Ще щось зловити. Але Хоменка Вудок, посилювачів, що воно там? Є ще. Загадкові нам тут не дають ніколи. Дуель виграти. Дуелі в події немає, а в квесті дуель стоїть. Великий турнір. Навіть не думаю. Дуель є і в події.
Тепер і сонар не покажу. Тих речей, які здогадуюсь, Сергій, які ти відчуття маєш, коли в тебе сонар показує 122К плюс. Тут сонар показав 116К плюс. Чуть з стільця не впав. І вудка 6 зірок, не 7 зірок навіть. Супер заряд закінчився. Не буду дарма витрачати, почекаю кінця виклика. Під кінець виклика вже спробую зловити щось. Хороша така міфічна вудка. Недокачані деякі перки, але сонар 100%. 100%. Де там та подія? Особисто гадаю, не вартує вона витрати посилювачу. До чого вони вигадали? Замість того в кланових лігах зробити нагороди набагато кращими. Та підніміть ті нагороди хоча б до 25 посилювачів за одну кланову давайте. Хто виграв, давайте 25, хто не виграв, давайте 20. Хоча б так зробіть. Вони замість добавити, власники гри, замість добавити нагороди за кланові змагання, вони вводять додаткові події, ще більше перезагружають гру непотребом. Добавили 2 кланових, добавили різні майстерні там кожного дня. Добавили оці XP на екрані вискакують. Що воно таке? Що за XP вискакує на екрані постійно? Також поясніть мені хтось, чому ви витрачаєте так багато оце посилювачів. Невже воно того вартує? Зараз, в цій події, викинути хто зна скільки посилювачів. Навіть гачки набиваються вже без посилювачів. Деякі гравці гачки набивають без посилювачів. А тут якась єрунда. Вмикаєте всі посилювачі і ловите з повним гамузом. Поскоріше закрити намагаєтесь. Як варіант. Але ж воно того не вартує зовсім. Виклик прийшов.
Виклик пройшов. І так мало дають. Наступну ще дістану. Візьму вудку з тієї коробки. А далі вже мало ймовірно. Так, спасибі, Сергій. В мене там за босів також є якась коробка. Там де 160Х є. Знову висить. Власники гри, у вас висить. Також прийшла вчора ідея показати дещо. Звучить неоднозначно. Але чекаю суперників, поєдинків, які попадуться з золотими медальками. Вони попадаються так дуже цікаво. Інколи ідуть один за одним в певних моментах. Один за одним. От коли буде така мить в грі, покажу вам щось. Не хочу розкривати секрети, але щось покажу. Це ж треба так, дах вже їде. Казати таку дурню. Всі гепають з посилювачами. Кожен перший суперник з посилювачами. Прикольно зробили в грі, коли опускаєшся або піднімаєшся до певних трофеїв, то трофеї знижуються або підвищуються вже дуже-дуже повільно. Тобто, скільки б ти поєдинків не програвав або не вигравав, трофеї додаються або віднімаються дуже-дуже мало. Тобто трофеї не можна скидати або піднімати до безкінечності. Вони зробили, можливо, це плюс, нарешті. Там, де ти зупиняєшся, і вже далі дуже тяжко з трофеями. Але в той же час вони зробили нереальний підбір суперників в поєдинках. Як дехто з вас сказав, раніше було зіграти 10 підряд поєдинків, а зараз це відповідає зіграти 2 підряд поєдинка. Складність однакова стала. Наскільки тяжко грати поєдинки. З іншого боку, і поєдинки зараз в цю подію виграти всього 2 поєдинка, увімкнути посилювачі і виграти поєдинок. І забути за це завдання. Також варіант. Але ви повинні
самі для себе визначати. Ви або економите посилювачі, і потім не кажете, у вас немає посилювачів, бо ви їх направо-наліво викидаєте. Або ви економите, мабуть, час. Хто що обирає. І бувають різні обставини. Сьогодні такі обставини, а завтра інші обставини. Також аргумент. Дивіться, знову цей суперник. Сьогодні його вже втретє зустрічаю. 2 рази з вами і 1 раз до вас. Стосовно того, одні й ті ж самі суперники зустрічаються. Минулий поєдинок він мені просто віддав. Вже, мабуть, також такий на приколі, коли мене зустрічає, вже дуже сильний суперник. Рівень 400+. Без посилювачів тягає таке. Вмикаю посилювачі, не можу перебити те, що суперник без посилювачів тягає. Незвичайні шукаєш? Сонарomі. От дивіться, беріть до уваги, як грає професіонал. Він увімкнув 2 посилювача. Увімкнув так. І в цьому режимі шукав незвичайні. А спеціально навіть без цього посилювача шукається. Просто на сонарі. Повинні знати про це. І віддав поєдинок. От стосовно економії. Незвичайні. Ну, незвичайні вже. Клікер поставлю і клікер сам натягає. Що маємо в підсумку? Ну, маємо таке собі щось незрозуміле. Зробив вчора в майстерні пару пакетів з приманками. Трохи приманки добавилися. Цю подію так і не граю. Непотріб повний. Буде в нас тут подія на цій локації, або так і не буде. Також якась дурня відбувається. Нарешті втрапив в цей пакет. Гадаю, всі побачили, яка схема. Спочатку сюди втрапляємо, потім туди втрапляємо. І так граємо. А яка в тебе мільйони? 70. В тебе мільйонів більше, ніж у мене. І рекорди повинні бути більше. Зрозуміло, чому в тебе рекорди більші. Чим більше мільйонів, тим більше рекорди також залітають. Також Андрій вчора написав або сьогодні. Також передивився. Виявляється, всі мої відео повторно. Ви з Олегом зробили неймовірні речі, наддосягнення. Передивитися повторно всі мої відео. Навіть я такого поки не осилив. Думав про це, але ще
Не дійшов до того.